Ми знаходимося в музеї славнозвісної гуцульської співачки Марії Кричуняк-Чукутихи. Чому називають Чукутиха? Вона вийшла заміж за чоловіка, якого в селі називали Чукут. А чому називали Чукут? Коли він танцював танець гуцулку, коли він присідав, вставав звідти і кричав «Чук!». І від того його назвали Чукутом. Значить, вона вийшла заміж за нього, вона автоматично стала Чукутиха. Народилася моя прабабуся в 1836 році на присілку Лихонький, який знаходиться через річку, у родині Кричуняків, багатодітній родині, їх було семеро у родині. І коли вона вже дійшла такого віку, коли виходять заміж, вона виходить заміж за Йосипа Поляка у Ясенів Горішній, тому що нас раніше називали, зараз називається Верхній Ясенів, а раніше називався Ясенів Горішній, тому що у нас на території області є ще один Ясенів, а той називали Пільний, а для того, щоб розрізнити, який Ясенів, назвали Горішній, тобто у горах. В них з Поляком було п'ятеро дітей, найменша внучка була, ця дочка була Олена. В 1923 році народжують мою маму Василину, і після важких пологів через дві неділі вона помирає. І моя мама, тобто Василина Підгоряк, залишається на вихованні при бабусі і зятя Дмитра Підгоряка. Ну, але через деякий час бачимо, чоловік ще молодий, і він одружується на другій жіночці у Стебнів. Ну, та жіночка, сказати про неї поганого не може, тому що ну, мама мені говорила, що вона, ну, не маму не замінила, але мачуху була непоганою, що вона її не обіжала. І народилися вже два сини, тобто два брати у мами. І це вже виходить друга сім'я, і це виходить, що вже людей є лишній рот у хаті. І вони віддають заміж мою маму за чоловіка, який мав, жінка померла, одівець, залишився хлопець у 4 роки. І він навіть не ходив, настільки трошечки мав відхилення у здоров'ю і трошечки у розумову був відхилений. От. І в 1945 році народжується моя сестра Марія, яка проживала в місті Києві, в тому році вона відійшла за ті святи. І залишилася вона фактично у дві неділі, так як мама, сиротою. Після того, у 1957 році, моя мама знайомиться з моїм батьком Миколою Палійовичем Максимюком. От, і у 1959 році появився я на світ у цій хаті, де ми зараз знаходимося, у цій хаті я і народився. Мама мені про бабусю дуже мало розповідала, тому що я працівник був культури, а ви саме знаєте, як воно є, у той час, та як інтелігенція, це все все присікало. І мама мені про бабусю мало що розповідала, але в школі розказували старожили, що маму дражнилися. Що ти розпівалася, як Чукутиха? Що ти, каже, гумкотиш, як Чукутиха? І мама прекрасно про це знала, але мені про це не розповідала. Потім вже почали, після 91-го року, почали науковці вивчати гуцульський край. І два науковці, два Зеленчуки, вони розкрутили, будемо так казати, феномен мами, бабки Чукутихи. А в чому виходить цей феномен? В 1930 році на Гуцульщині працював фотохудожником Микола Синьковський. От він об'їздив всі Карпати, він цілий Чорногірський хребет він зафотографував, він зробив більше тисячі фотографій. І в 90 років йому в кадр попадає оця жіночка. 90-річна жінка. По-перше, що вона була в той час дуже гарно одягалася на той час, дуже такі шикарні мала одяг, оці от згарди. Ну і відповідно, як усі на Гуцульщині старші жінки, вони курили люльку. От. І коли він зробив три фотографії, це тобто стара гуцулка, він її назвав, друга фотографія, це у нас називається «Жінка в переміці», і третя фотографія у нас називається «Гуцулка з палочкою». От, він відправляє у Францію на фотофестиваль.
І ця фотографія отримала гран-прі, найвищу нагороду. І у той час вона була настільки грошовому еквіваленті висока, що він в сусідньому Косівському районі купив маєток за ці, фактично, за ці три світлини. Але основний феномен таки цієї фотографії ще не в тому. В тому, що ця фотографія стала поштовою маркою. І вона розійшлася по всьому світу. І весь світ побачив, що є така етнічна група, як гуцули. І таким чином вона прославила нашу гуцульщину на весь світ. Ну, бачите, і прожила вона 100 років, похоронена вона на нашому Ясенівському кладовищі. У 2000 році, коли я відкривав цей музей, там поставили бабусі пам'ятник. Першим ділом ми його освятили. Коли освятили пам'ятник, приїхали сюди, і тут провів я першу екскурсію про мою прабабусю Олену. На Гуцульщині всю одежу виготовляли люди самі. У магазинах такого не було. І для того, щоб виготовити одежу, треба було спеціалістів. І майже в кожній хаті у нас от хліб не родить, а от таке, як льон, садили, і з того льону ткали от сорочки, бачите, ці вишита сорочка, от попрушки. От. А це називається запаска. Запаска була спереді і ззаді. Але оці білі такі ниточки, це називається сухозолоть, у нас їх не було. І наші люди брали там, наприклад, чвертку кукурудзу і 3 кілометри нижче до Білого Черемоша, а за Білий Черемош розділяв нас між Польщею і Румунією. І вночі переходили через річку і до Румунів, і там міняли оту ті кукурудзи на цю сухозолоть. І бачите, зато воно таке гарне. Гуцули люблять щось таке яскраве, воно має бути пишне, світяще. Люди дуже любили себе гарно одіти і гарно показати. Про що свідчить оце наша прабабуся. Вона у той час, вона дуже ходила така вишикуваним одягом. Вона навіть кучері собі, бачимо, крутила над чолом, брала кацюбу, пхала піч, нагрівала кацюбу, накручувала, а в літній період, коли є квітки, вона заквітчала собі отут ззаді цієї хустки, яка була записана. Вона була одіта в таку хустку. Це називається зав'язано в гуші. От. І сюди вона затикувала квіточки, вона дуже любила. Навіть діти, вже коли вона була в старшому віці, коли підходили і казали: «Молодечко, може би щось нам файне заспівали?» Ви розумієте, вона розверталася і співала дітечкам. Ну, не дай Бог, треба було сказати, якби сказав: «Бабусю, ну що ж нам заспівайте?» Вона стільки дуже на це ображалася, розверталася і йшла, просто не хотіла з нею, з тими людьми спілкуватися. Вона була в душі молодою. Співала вона про все, що ви хочете. І про, от бачимо фотографії, і про весілля, і про худобу, і про жіночок, які товаришували, і про коляду, навіть співала обрядові пісні, тобто мається на увазі на похоронках, бачите? Є такий момент, що є старші люди, вони не мали нікого в нього не залишилося, вони померли, хтось із них помер, нема кому навіть, як кажуть, заплакати над могилу, то її наймали, вона жалісливу пісню співала біля покойника, щоб розчулити тих людей, які прийшли попрощатися з цією людиною. Так що заробляла вона собі фактично на хліб співанкою. Все, що вона бачила, про то співала. От, наприклад, ви сидите, підлокотилися так трошечки, вона буде співати: «Що вам, панові, там не стало? Чого пан такий зажурений?» Що бачила, то співала. І могла вона у корчмі, коли їх наймали паничі, які приїжджали, чи Австрія, Угорщина, чи то були польська шляхта, наймали її в корчму співати, то вона могла 3 доби в корчмі співати, ні разу не повторюватися. Настільки мала великий, багатий репертуар і настільки мала велику пам'ять. Співала вона всі роки у церковному хорі, так як її зять Дмитро 50 років прислуговував при церкві паламарем,
Так що це фактично родина прожила біля церкви і прислуговувала всі роки при церкві. Так само і моя мама все своє життя проспівала в хорі. Так що то передалося з покоління в покоління, ну і щось мені передалося, бачите. Бо коли хлопці, краєзнавці, прийшли до нас, то кажуть мені: ану, пане Миколо, покажіть фотографію своєї мами. Я виніс фотографію своєї мами, вони так подивилися та й сказали: ну, ми правильно прийшли, бо, бачите, риси обличчя схожі. Отак коротенько все.